Кашель у дитини – це симптом. Легкі покахикування, як правило, не шкідливі і цілком імовірно, що скоро минуться. Але якщо вони тривають, посилюються і заважають дитині робити звичні речі, це потребує батьківської уваги і дослідження. Чому дитина кашляє? Як розрізнити види кашлю? Які ліки обрати для дитини різного віку? Про це поговоримо сьогодні. Для вас 5 фактів, які ви точно маєте знати про кашель. Факт перший. Причина кашлю. В наших дихальних шляхах весь час збирається слиз. Це стосується і здорової, і хворої людини. Надлишок мокроти видаляється рефлекторно за допомогою скорочення м'язів, покахикування. Окрім того, кашель викликається будь-якими подразненнями внутрішньої поверхні – бронхів, трахеї, гортані. Цей симптом з'являється, коли також порушена робота центральної нервової системи, а саме кашльового центру. Тому кашель – це симптом, а хвороби можуть бути різні. Вірусні та бактеріальні ураження дихальних шляхів, ГРВІ, бронхіти, ларингіти, пневмонії, алергії, хімічне подразнення, кашлюк або стороннє тіло бронхів. Висновок напрошується один – ліків від кашлю не існує, потрібно знайти причину. Факт другий. Протикашльові препарати. Ці ліки впливають безпосередньо на кашльовий центр, який знаходиться в головному мозку. Самолікування такими препаратами може бути вкрай небезпечним. Основна функція кашлю – очистити дихальні шляхи. Якщо цю функцію, так би мовити, виключити, мокротиння накопичуватиметься, і це, можливо, призведе до бронхіту чи пневмонії. Факт третій. Відхаркувальні засоби. Ці препарати впливають на в'язкість мокротиння. Якщо лікар призначив саме цю групу препаратів, то мета – полегшити відхаркування. Цього досягають двома способами – зменшенням в'язкості мокроти та покращенням роботи слизової бронхів. А також відхаркувальні засоби поділяються на дві групи – рослинні та синтетичні. Факт третій. Препарати для малюків. Відхаркуючі препарати не варто використовувати для дітей молодше 4 років. Такі дані Американської академії педіатрії. Потенційно побічна дія від таких ліків зазвичай може перевищувати їх імовірну користь. Тому оптимально використовувати додаткове пиття у вигляді води, чаю або компотів. За даними вчених, рідина розріджує мокротиння і дитині легше відкашляти. Інша їх рекомендація – використовувати зволожувачі повітря. Сухе повітря подразнює дихальні шляхи і викликає рефлекторні приступи кашлю. Факт п'ятий. Небулайзер. Цей апарат використовують чи не в кожній українській сім'ї. Разом з тим не завжди доречно. Небулайзер не допоможе при захворюваннях носа, горла та порожнини рота. Є багато інших засобів, які чудово з цим справляються – спреї, краплі, льодяники. Натомість небулайзер пригодиться для лікування гортані та нижніх дихальних шляхів. Він перетворює рідкі ліки на дрібні частинки, які ми вдихаємо, і таким чином на слизову потрапляє велика кількість препарату. Звідси і показань для використання небулайзера не так вже й багато. Це круп, ларингіт, обструктивний бронхіт, астма. Не наповнюйте небулайзер будь-чим. Олія, мінеральна вода, відвари трав тут не підійдуть. Усі розчини мають бути стерильними. І наостанок. Знайдіть педіатра, якому довіряєте. Лише лікар може визначити причину кашлю і призначити необхідне лікування. Не сподівайтеся, що фармацевт в аптеці має достатню кваліфікацію, аби порадити ліки вашій дитині. Будьте здорові ви і ваша малеча. З вами була педіатр Лілія Шумада. Побачимось!